До 2014 року вивезення твердих побутових відходів в Мирнограді здійснювало комунальне підприємство БКГ. Але у 2015-му тендер на надання цієї послуги виграло приватне підприємство «Екобудсервіс». Наприкінці минулого року через скрутне фінансове становище вони вимушені були розірвати угоду. Згідно з рішенням міської ради, оперативно обов'язки вивезення з ТБО були перекладені на комунальну структуру БКГ. Для якісного надання послуги у підприємства є усі необхідні ресурси. В настоящее время наше предприятие обеспечено достаточным количеством техники. Это ранее имеющиеся мусоровозы на базе МАЗ. И, кроме того, полтора месяца назад при содействии Мирноградского городского совета был приобретен абсолютно новый мусоровоз, который решением сессии передан на баланс нашего предприятия. Кроме того, ранее приобретенный за счет средств экологического фонда автомобиль «Форд» также передается на баланс нашего предприятия. Окрім 7 одиниць спеціалізованої техніки, на балансі підприємства є і власний полігон твердих побутових відходів. У той же час керівник підприємства зазначає, першочерговим завданням на сьогодні є укладання нових договорів, як з фізичними, так і з юридичними особами. Счета за январь мы сможем предоставить только в начале февраля, и оплата будет происходить по мере того, как наши граждане будут оплачивать эти счета. Поэтому просьба к жителям госсектора сразу же по получению квитанции за январь производить оплату, а к жителям частного сектора, возможно, при наличии имеющейся финансовой возможности, произвести оплату наперед, то есть авансовыми платежами. Понимая, для того, чтобы мы достаточно обеспечили ГСМ, ремонт автомобилей все равно существует, и поэтому нам необхідні средства для осуществления нормального вивоза. Не варто городянам забувати про накопичення перед приватним підприємством «Екобудсервіс» борги за вивезення ТБО. Їх необхідно гасити, адже в тарифі закладена частина заборгованої суми, яка повинна надійти до БКГ за розміщення непотребу на комунальному полігоні. Окрім того, міська влада вчергове нагадує, Мирноград – це чисте місто. І варто про це пам'ятати, крокуючи із відходами до сміттєвого майданчика. Мирноград – это чистый город, и за этот период времени ментальность людей поменялась, но, к сожалению, не всех. Если проанализировать, какой мусор формируется возле контейнерной стоянки, какой мусор не доносится до контейнера, то мы понимаем, что все это можно исправлять по ходу, просто доносить его до контейнерной стоянки, потому что сбоев с каждодневным мусором, вывоза мусора с контейнеров, его нет. А возникают проблемы, чтобы чистить, убирать мусор, который формируется возле контейнерной стоянки. Понятно, что крупногабаритный мусор, не каждый имеет возможность в настоящий момент заказывать технику. Но крупный габаритный мусор мы с какой-то периодичностью будем вывозить. Аби переукласти договір на вивезення ТБО, городянам, фізичним та юридичним особам потрібно звернутися до абонвідділу БКГ за адресою: мікрорайон Молодіжний, будинок 52, третій під'їзд. Тут з половини 8 ранку і до 16 години дня з понеділка по п'ятницю можна проконсультуватись та отримати усі необхідні документи про надання послуги з вивезення ТБО.